перемога футбольного клубу «Шахтаря Донецьк» у 2009 році Кубку УЄФА. День незалежності. Незалежність держави. Святкуємо такий маленький юбілей, але це вже трошки є вік. Я думаю, що це події, ну, наприклад, IT-конференції, IT-арена у Львові є, та що проходить, от такі конференції, бізнесові штуки, тому що вони піднімають країну на інший рівень. Мабуть, ёлка. Ну, який це рік був? Прошлий рік, да, ёлки? Самий такий красивий. Да. Це 2020? Я думаю, це одержання Томаса. Я думаю, оранжева революція. Футбол – це було останнє особливо, це було надзвичайно. Если вспоминать, то, возможно, это какие-то концерты. Вот, хотелось бы отметить отдельно, сложно, извините. Проголошення незалежності все-таки. Це було, наверное, саме яскраве, але треба було більш активно підтримувати цю незалежність. Багато помилок, звісно, було зроблено. Я радуюсь, що ми тягнемося до Європи. Ми хочемо бути, але чомусь ціни такі, як у Європі, а зарплати такі, як, я не знаю, як в Африці. Це, мабуть, Крим, що нас відхватили, мабуть, війна на Донбасі. Це такі основні події, не дуже веселі. Незалежність, звичайно, основна подія. Наверно, Євромайдан. Незалежність. Незалежність. В першу чергу. Можливо, це є незалежність. На Майдані незалежності, революція, гідності. Це революція наша незалежності. Ну, мені кажеться, це найбільша подія за період нашої незалежності. Тому, ну, бо це дійсно показує нашу єдність, нашу згуртованість країни. І ми показали, що ми дійсно незалежна країна. Ми живемо зараз, ми будуємо країну. І нам дуже хотілося, щоб це ж незалежність, кожен з українця, кожна людина відчула, що вона живе в справжній незалежній, комфортній країні і без війни. Україна мені подобається, я народ люблю, прекрасний народ, рядом народ. Спасибо вам.